Впродовж останніх кількох років, а особливо після початку повномасштабного вторгнення, світ зацікавився концепцією баражуючих боєприпасів, або, як їх ще називають, дронами камікадзе. Найпопулярніший приклад – Switchblade та системи Phoenix Ghost. ДЗСУ показали, що такі дрони можна використовувати і з підручних засобів. Почали з'являтися відео роботи цивільних дронів, які скидають на окупантів гранати або ж саморобні вибухові пристрої. І от нещодавно австралійська компанія Defend Tex показала нову розробку. Ось цей мініатюрний, але дуже смертельний баражуючий боєприпас. Він називається «Дрон 40» і виконаний в габаритах 40-мм гранати для підствольного гранатомета. Однак він може виконувати і функції дрона. А що найцікавіше, у рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками він може поїхати і в Україну. Представили цей баражуючий боєприпас зовсім нещодавно, лише у 2019 році на конференції ССО США. Загалом розробники пропонують цілу концепцію, на базі якої можна створювати баражуючі боєприпаси найрізноманітнішого розміру. А конкретно ця модель – дрон 40, сумісний з багатьма сьогоднішніми 40-мм гранатометами. Суть його от у чому. Дрон можна запустити з гранатомета чи іншої пускової установки. Далі снаряд випускає власні лопасті і баражує в повітрі. Окрім цього, технології цього озброєння дозволяють йому самостійно шукати цілі і здійснювати розвідку, а в деяких комплектаціях дрон можна навіть запрограмувати на конкретну ціль. Головна частина боєприпасу – це фактично модуль корисного навантаження. Адже перш за все дрон 40 має нести на собі бойові частини різних типів. Розробники запевняють, що можна використовувати осколкові, бронебійні, димові та інші бойові частини. Крім того, є навіть можливість оснащення розвідувальною системою зі спеціальною камерою або ж спеціальною головкою, призначеною для атаки конкретно на дрони. Та деталей про те, як саме працює така боєголовка, поки не розголошують. Щодо тактико-технічних характеристик, то калібр такого дрону – 40 мм. В довжину він має до 18 см, залежить від виду боєголовки. Час в польоті – від 30 до 60 хвилин, і при цьому відстань, яку він може подолати – аж 20 км. Швидкість – 20 метрів на секунду, а вага – всього лише 190 грамів. Тепер детальніше заглянемо всередину цього баражуючого боєприпасу. У його циліндричному корпусі заховані усі необхідні системи. Зокрема, 4 розкладні опори з електродвигунами. Всередині також є пристрої для управління та акумулятор. Політ здійснюється завдяки 4 моторам, які крутять гвинти. Керувати ним можна з пульта або ж задавати маршрут. Усе завдяки супутниковій навігації. Запуск, до речі, здійснюється в бік ворога. Гвинти і опори, які розправляються в польоті, роблять дрон 40 схожим на квадрокоптер, але дуже непомітний для ворога. Все ж таки, це доволі маленький снаряд. Ну, а поки окупанти не помічатимуть присутності дрона над їхніми головами, він або впаде і знищить їх, або передаватиме весь цей час оператору розвіддані. В першу чергу, як кажуть розробники, такі баражуючі боєприпаси стануть в нагоді піхотним підрозділам і підрозділам спеціального призначення. Це швидке і надійне джерело розвідки. Його можна запустити над ворогом і спостерігати, або ж направити на знищення. Крім того, розробники пропонують різну кількість і види бойових частин, щоби знищувати можна було не тільки живу силу, але й укріплення чи легку броньовану техніку. Усе залежить від типу завдань. Наразі дрон 40 коштує в районі $1000, але його планують ще здешевити. Якщо все вдасться, то він стане найдешевшим баражуючим боєприпасом у світі. Це унікальний випадок в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Сьогодні єдине офіційне використання цих дронів помічали лише за британськими військовими. Вони тестували їх в рамках антитерористичних місій на Малі. Повідомляється, що ці дрони можуть також взаємодіяти між собою і працювати роєм. Одні для спостереження, інші для знищення ворога. Усе залежить від корисного навантаження. Починаючи від камер, повнорозмірних оптично-електронних, і закінчуючи фугасними чи бронебійними боєголовками. Системи дрон 40 постійно покращуються та вдосконалюються. Сьогодні навіть є варіанти міні-ребів та лазерних цілевказівників для позначення цілей. Такі дрони точно стануть у нагоді. Вони практично нічого не важать, можуть довго баражувати в повітрі, а запуск здійснюється із підствольного гранатомета, який точно є в піхотному підрозділі.
Та головне – це користь, яку приносять такі системи. Попри свої маленькі розміри, але широкий спектр вибору і використання боєголовок, ці дрони можуть виконувати практично будь-які завдання. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ повинні отримати такі системи. Вони особливо стануть в нагоді на тих ділянках фронту, де російські військові намагаються йти в наступ. Тож це корисна зброя, як для розвідників, так і для знищення ворожої живої сили чи навіть транспорту. Саме ЗСУ показали, що баражуючі боєприпаси в російсько-українській війні – це дуже небезпечна зброя, а в умілих руках вона перетворюється на інструмент, який приносить перемогу практично у будь-якому бою.